На власних городах двоє жителів міста Прилуки відкопали 5 артилерійських снарядів часів Другої світової війни. Аби не сталося лиха, люди звернулись до рятувальників за допомогою. Була направлена група піротехнічних робіт для обстеження території на виявлення ВНП. Значить, відпрацювали по двох адресах. По першому адресу виявлений артилерійський снаряд калібру 76 мм часів Великої Вітчизняної війни. І також по другому адресу під час додаткового обстеження було виявлено 4 артснаряда калібру 152 мм. Піротехніки кажуть, добре, що громадяни навчилися вчасно повідомляти спеціальні служби та не вирішувати питання ліквідації самостійно, оскільки в такому випадку може статись непоправне. Дані боєприпаси великий час пролежали в землі. Тобто, ймовірність була навіть того, так як людина хотіла викопати яму, могла зацепити лопатою по підривнику, даний боєприпас міг спрацювати. Артснаряд калібру 152 мм, радіус розльоту осколків до 800 метрів. Тобто, якби він спрацював, самі розумієте, які б були наслідки. Дані боєприпаси були вивезені за межі міста на спеціальний полігон та знешкоджені. Готов. Огонь.